Футбольна громадськість Одеської області зазнала великої втрати. На 71-му році життя перестало битися серце ветерана одеського футболу Володимира Нечаєва. Прощання з легендарним захисником моряків відбулося біля стадіону «Чорноморець», де він пропрацював 5 років на посаді тренера. К сожалению, вот это самое большое горе, что уходят действительно лучше. И те люди, которые могли научить наших детей не просто футболу, да, а спорту и отношению к родине, вот то, что мы иногда затерли это понятие, потому что он, ну, столько, сколько он сделал для спорта, и он, ну, не был таким, может быть, супер-супер звездой, но это был человек, который для многих оставил свой след. Свій спортивний шлях Володимир Нечаєв розпочав в одеському СКА, а згодом провів 11 сезонів у Чорноморці, з яким ставав бронзовим призером чемпіонату Радянського Союзу у 74-му році. У 1983-му почав тренувати молодих футболістів клубу. Прийшов записатися мальчик 14-літній, вот, проживавший на 8-й станції Фонтана, вот, звали його Вова Нечаєв. Ну, вот так вот, это первый я его тренер, и так всю эту самую по жизни мы с ним это самое начали. Наразі колеги Володимира Вікторовича розповідають, що він зробив чималий внесок у розвиток футболу в одеському регіоні. На алеї футбольної слави біля стадіону у 2015 році була встановлена іменна зірка на честь великого футболіста. Вклад його огромен, і це дуже горький день, я повторюсь. Мы прощаемся с великолепным человеком, остроумным, настоящим профессионалом. Светлая память Владимиру Викторовичу. Крім своєї тренерської кар'єри в Одесі, у Володимира Вікторовича на рахунку чимало вихованців у Нікополі, Житомирі, Білорусі та Росії. Але все своє життя він повертався до рідної Одеси. Легенду поховали на другому християнському цвинтарі.